У Британії продали з аукціону фотолистівки королеви. На британському аукціоні продали колекцію листівок, які королева Єлизавета та її чоловік герцог Единбурзький понад 40 років розсилали на Різдво. Про це повідомляє BBC Україна. Лот складався із 35 карток, підписаних Елізабет Гер і Пгіліп. Листівки охоплювали період від 1959 до 2001 року і зображали королівську родину. Королева надсилає офіційні різдвяні листівки своїм друзям і працівникам з 1952 року. Лот виставили на аукціоні в місті Сайренсестер, графство Глостершир. Ці листівки показують фантастичну історію того, як рік від року зростала королівська родина. Фото знімали герцог Йоркський, лорд Сноудон та офіційні фотографи, розповів речник аукціону. Раніше повідомлялося, що чоловік королеви Великої Британії Єлизавети, 96-річний герцог Единбурзький Філіп, відходить від виконання королівських обов'язків. За матеріалами сайту news.com.